Даже опытные хозяюшки, которые дома готовят практически все, побаиваются одного блюда. Глазированные пончики. Эктор сегодня научит нас их готовить. Здравствуй. Витай, Надя. Я не знаю, Эктор. Мне кажется, что эти пончики, которые в кондитерских выглядят так аппетитно, пышные, глазированные, дома приготовить невозможно. Це не неможливо. Різниця кондитерського та кулінарного мистецтва в тому, що кондитерське мистецтво вимагає більшої точності. В обох випадках можна додавати креатив. Але в кондитерському мистецтві потрібно дотримуватись певних правил. Потрібно слідкувати, скільки ви додаєте дріжджів, розпушувача, борошна, при якій температурі випікаєте. Це складний процес, але не занадто. Все можливо. Зараз пончики неабияк популярні. Їх залюбки їдять та використовують всюди – у фільмах, музичних кліпах та рекламі. А останнім часом з'явилась навіть комп'ютерна гра про американські донати. Що ж у них є такого незвичайного? На це питання є відповідь у нашого унікального кулінара Ектора Хіменеса Браво. Судя по тому, сколько стоят эти глазированные пончики, до 8 гривен за одну штуку доходит цена, там какие-то секретные технологии или экзотические ингредиенты. Ні, справа не в екзотичних інгредієнтах, а у техніці приготування, якої потрібно ретельно дотримуватись. Донати – це одне з моїх найулюбленіших закусок. Ты можешь приготовить пончики, в этом нет никаких сомнений. Но получится ли у нас? Ведь они такие круглые, и там еще такая дырочка. И я видела, что есть специальные машины, в которых готовят пончики. А у меня такой машины нет. Ці машини є тільки на заводах, у великих виробників. А ми будемо робити вдома. Отже, ми почнемо робити тісто. У нас є склянка молока, 3 столових ложки сухих дріжджів, 2 або 2,5 склянки пшоняного борошна, 2 столових ложки цукру, сіль, 3 столових ложки вершкового масла та 3 жовтки. І це все для тіста. А тут у нас 2 групи інгредієнтів, які ми використаємо для глазурі – шоколадної та цукрової. Ви успіваєте записувати? Хорошо. Молоко потрібно трохи розігріти. Нам потрібне просто тепле молоко. І почнемо. Спочатку ми викладемо 2 столових ложки дріжджів. 2. 3/4 склянки молока та 3 столові ложки борошна. Какої температури молоко? Близько 40-50 градусів. Воно повинно бути просто теплим. Відчуваєш, каструлька гаряча, а молоко просто тепле. Робимо першу суміш, щоб дріжджі піднялися. Решту молока ми поки що відставимо сюди. Розчинимо дріжджі та додамо 3 ложки пшоняного борошна. Многие украинские хозяйки пользуются не такими сухими дрожжами, которые в пакетиках продаются, а такими кусковыми, пекарскими. Они подойдут для пончиков? Так, вони підійдуть без проблем. Тільки потрібно підібрати правильну пропорцію. А ти часто готовиш пончики? Коли я був маленьким, ми всією родиною багато чого робили разом. На вихідні ми всі збиралися і готували. А пончики – це саме та страва, яку можна готувати разом. А чому б і ні? Цю суміш залишаєте саме закритою на півгодини у вологому та теплому місці. Можна поставити поруч з батареєю опалення. Представляешь, в Америке 1 июня празднуют Национальный день пончиков. Они так обожают пончики, что в этот день объедаются ими полностью. Мало того, в этой стране есть памятник пончику. Кажуть, что пончики вперше приготовили в Америке. Але є и інша версия. Вважається, що їх винайшли не американці, а емігранти з Голландії.
Є така легенда, що саме голландці винайшли пончики. На жаль, ніхто не знає точно, але вони популярні не лише в Америці, а й в Канаді. Так. Значит, ты, когда бываешь дома у себя в Канаде, пончиками объедаешься. Пончики є всюди по світу. Але саме в Канаді з'їдають найбільше пончиків. Це країна-лідер, де найбільше всього продається пончиків на одного мешканця. Ничего себе! Зато в Америке, по соседству с Канадой, приготовили самый большой пончик в мире. Собрались кулинары, приготовили огромное количество пончиков, и из них сложили 3-тонный пончик. 6 метров диаметром. Американці полюбляють ставити якісь такі рекорди, але ми не такі товсті, як вони. Правильно. Спочатку ми зробили суміш та відставили в сторону. У мене тут ось такий блендер з такою насадкою. Ми збиваємо решту молока, дріжджів, цукру та сіль. І я туди додам 3 столових ложки вершкового масла кімнатної температури та 3 жовтки. Без білків. Без білків. І 3 краплі ванільної есенції. Її ми додаємо по бажанню. Усе добре замішуємо. Тепер беремо нашу суміш. Тут у нас було борошно. З чим? Ну, як же з чим? З дрожжами і з молоком. Ага. Ну, звісно. Я ж все бачила. А тепер додаємо дріжджі з борошном у молочну суміш. А для чого ж ми так робимо? У нас тут дрожжі є віддельні, і там в молоке дрожжі. Це робиться так, бо задіяно 2 процеси з дріжджами. Один процес, в якому... Перший спочатку поступово підіймається борошно та молоко, а якщо б ми одразу висипали усі дріжджі сюди, суміш піднялася б занадто. А нам потрібно ще один вид дріжджів, який нейтралізується молоком та маслом, який зреагує пізніше. Ми міняємо силіконову насадку на... та перетворюємось на... Гектор, я тебя боюсь. Капитан Крюк, ворог Питера Пена. Здравствуйте. Только с такой рукой можно приготовить настоящие пончики. Підійди сюди, будь ласка. Подивися. Іду. Тут всередині вже перемішалось молоко, жовтки. Бачиш невеличкі грудочки там? Це означає, що там є дріжджі. Ці дріжджі випускають гази. І вони намагаються вийти. Тісто дихає. А зараз ми зробимо дещо важливе. Я додам пів склянки борошна. Його ми вводимо поступово. Тепер замішуємо. І поступово потрібно додавати все більше і більше борошна. Мені ще смішно, коли показують американські фільми, і там самі толсті поліцейські обов'язково їдять пончики за рулем своєї поліцейської машини. Я к тому, що багато пончиків, звісно, їсти не можна. Ми це прекрасно розуміємо. От цієї їди або от цих сладостей все-таки можуть бока рости. Зараз я зупиню машину і лопаткою зніму зайве борошно, яке... залишається на стінках під час замішування. Я слышала о том, что пончики можно не жарить в масле, а в духовке выпекать. Оригінальні пончики не випікаються в духовці. Та якщо так зробити, то це вже зовсім інший рецепт. Наш рецепт – це оригінальний рецепт,
і ми будемо обсмажувати. І я хочу тобі дещо показати. Я додав усе борошно, яке у мене було. І... Cómo sé que está lista? Як можна зрозуміти, що тісто вже готове? Por sí sola la masa se separa дуже просто. Це саме тоді, коли тісто починає відлипати від стінок. Ой, як хорошо. Bueno, la dona, і ще одна підказка для вас, як можна дізнатись, що тісто готове. De que cómo pueden saber de que коли воно м'яке, але зовсім не липке. А вже готове тісто можна відправити в холодильник від однієї години до 12 годин. О, нічого собі. Тобто, сперва ми грели дрожжі в тепле місце, ставили, щоб вони підійшли, а готове тісто в холодильник. Воно підніметься в холодильник. Дивіться, як піднялося наше тісто. Дуже добре піднялося. А в морозилке такое тесто, например, на неделю можно сохранять? No. Нет. Ні, таке тісто не можна зберігати в холодильнику. Ми розкатаємо це тісто до товщини 2,5 сантиметрів. Зараз ти мені допоможеш. У нас є деко, папір для випікання. A este papel pergamino le colocamos un зверху ми посиплемо трішки борошна. Nosotros la vamos a dejar crecer. Для того, щоб викладати пончики. Вони будуть підніматися не більше 30 хвилин. 30 minutos. Y yo les voy a unas А я підкажу вам, як зрозуміти, що пончики вже готові. Las donas están listas. Entonces, acá está llena está la masa. Ось тут у нас ще є повітря в тісті. No se preocupen que ahora el aire se va a salir. Але не хвилюйтеся, повітря вийде при розкатуванні. Con el rodillo. Дуже добре. Розкатаємо скалкою. 2 сантиметра толщиной, ты говорил. Sí. Тогда уже хватит. Думаєш, вже достатньо? Así ya está lista. ¿Tú crees? Да, ты ж моя улюблена помічниця. Кстати, мастер-шеф, сегодня же среда, а значит вечером. В 20 часов на СТБ очередной выпуск «Мастер-шеф». И не просто очередной выпуск, а предпоследний. Скоро уже будет известно, кто станет финалистом этого грандиозного шоу. Хоть какие-нибудь секретики расскажи. Ты знаешь, мы уже подошли до найважливішого етапу «Мастер-шеф». Вже настав час обирати, хто ж пройде у суперфінал. Тому їм доведеться поборотись як ніколи раніше за усю історію «Мастер-шеф». А які ти придумав їм испытания для того, щоб ця боротьба їм запомнилась на всю життя? Єдине, що я можу тобі сказати, це те, що сьогодні зустрінуться минуле та майбутнє на кухні «Мастер-шеф». Хто буде прошлим? Ну, якщо хочеш дізнатися усе, що відбудеться, тоді чекаю сьогодні ввечері о 20-й годині на СТБ. Ектор, я б'ємся пончиков і умру, якщо ти мені не розкажеш. Сьогодні їм доведеться нагодувати учасників першого сезону «Мастер-шеф». 20 найкращих кухарів першого сезону. Ігор Місєвич, який мені на кухні готовить, теж там буде. Слушай, це ж їм так захочеться учасникам першого сезону сказати. Мы были лучше, а участники второго сезона будут думать, да мы лучше. Ага. И кто окажется лучше? Побачишь сегодня ввечері о 20-й. Bueno, entonces, mira lo Отже, дивись, що я роблю. Я вже розкатав тісто та вирізаю пончики. Десь 6-7 сантиметрів в діаметрі. Вирізаю ось цим різаком. І якщо ви хочете приготувати пончики без дірочки, тоді можете залишити так. А якщо хочете з дірочкою... Вот откуда в бубліки дирка береться. Можна використовувати консервну банку, склянку. Але краще не використовуйте скляні чарки. Це небезпечно. Вони можуть розбитись.
Я використовую часто пластикову бутилку. Так, пластикові пляшки. Або, знаєте, труби після ремонту залишаються. Трубки залишаються, я їх порізав і використовую. Ох уж эти мастера, они даже трубы используют для кулинарии. Ahora я підійду до тебе. Помогу. Підійми, будь ласка, деко. Піднімаю. Клади. Так, що це ми робимо? Зараз вони будуть підіймати ще більше. А нам потрібно їх залишити десь на 30 хвилин. Так а зачем ми їх пленкою накрили? Щоб дріжджі реагували на тепло, яке буде виникати всередині від газів, які випускають самі дріжджі. Ми можемо залишити без дірочки. У нас одного разу був дуже смішний випадок на пошоу «Мастер-шеф». До мене прийшли переможці першого сезону «Зважені та щасливі». Коля Ворошнов, наш експерт. Він був там, і була дівчина, яка зайняла друге місце. Я для них підібрав рецепт, де все смажене та з майонезом. А Коля мені каже: «Гектор, що ти робиш зі мною?» А я кажу йому: «Ну це випробування для тебе. Готувати те, що може бути гріхом для тебе, і не їсти цю страву». И Коля, и Женя смогли сдержаться у тебя в гостях, да? А в этом году, когда мы с Колей Ворошновым ходили тоже на шоу «Мастер-шеф», он все больше ходил, возвышаясь над всеми, он же такой высокий, и говорил по-английски. Старался ничего не есть, я следила. Хотя там были очень вкусные закуски у участников «Мастер-шеф», ты их многому научила, конечно. Перед тем, как смажете пончики, мы сделаем глазок. Навіть дві глазури. У нас дві склянки цукрової пудри. І потрошку додаємо молоко. Розчиняємо. У мене тут стоїть фритюрниця. Але якщо у вас її немає, я вам рекомендую взяти пательню з товстим дном. Чому саме з товстим дном? Щоб олія рівномірно нагрівалась. Масло потрібно налити десь на 4 сантиметри. Тут у мене стоїть таця з серветками, щоб вимочити олію, а тут деко з решіткою та серветками для того, щоб стекла зайва олія. Ми готуємо цукрову глазур, кокосову цукрову та шоколадну. Починаємо додавати цукор перед тим, як додати решту какао. Хорошо. Пам'ятаємо, що потрібно мішати повільно. А я почну обсмажувати пончики. А скільки можна за один раз туди пончиків положити? Два. Є варіант глазурі дуже популярної в Канаді. Донде? Повністю. Этот пончик не успеешь вынуть из глазури, как его уже кто-нибудь съест. Це найпопулярніша глазур. Яку ти хочеш? Шоколадну? Шоколадний? А його теж можна со всіх ставити? Ні. Ну вот. Тому що у шоколадну глазур, пам'ятаєш, ти додала менше молока. Ця глазур ляже товстим прошарком. Коли я одружусь, я своїй коханій в суботу вранці не дозволю готувати, а всю суботу не дозволю їй підходити до кухні. В суботу буду тільки я займатися усім. Якщо вона підійде до кухні, тоді у неї будуть проблеми. То, як в домашніх условиях можна зробити ідеальний по формі пончик. При какой температуре и в каком количестве масла его лучше обжаривать? Какую глазурь можно использовать и как сделать так, чтобы в пончике не было лишнего жира?
практически все необходимое мы теперь знаем для того, чтобы великолепные пончики лучше, чем в кондитерской, делать у себя дома. И, кстати, в 4 раза дешевле. Для приготовления пончиков нам понадобятся сухие дрожжи, теплое молоко, мука, сахарный песок, соль, ванильный экстракт, желтки, сливочное масло и растительное масло. В средней миске растворяем 2 столовые ложки дрожжей в 3 четвертях стакана теплого молока. Замешиваем туда 3 четверти стакана муки до однородной консистенции. Затем накрываем и оставляем в теплом месте минут на 30. Потом соединяем оставшееся теплое молоко и дрожжи. Добавляем приготовленную заранее мучную смесь с сахаром, солью, ванилью, желтками и замешиваем до однородной массы. Затем добавляем сливочное масло и хорошенечко замешиваем до однородной массы. Потом опять добавляем четверть стакана муки за раз и замешиваем до тех пор, пока тесто не станет отлипать от рук и от посуды. Накрываем миску пленкой и отправляем ее в холодильник минимум на 1 час. После этого раскатываем пласт теста толщиной 1,5-2 см и вырезаем форму пончиков. Обрезки теста можно еще раз раскатать. Тем временем противень накрываем пергаментной бумагой, посыпаем слегка мукой, выкладываем пончики на противень и плотно накрываем пленкой. Ставим в теплое место и оставляем минут на 10-20. Пончики должны подняться в 2 раза. Пока пончики поднимаются, нагреваем кастрюлю с тяжелым дном и заливаем растительное масло приблизительно на 4 сантиметра или используем фритюрницу. Металлической лопаткой осторожно кладем пару пончиков и обжариваем 1-2 минуты с каждой стороны до золотистого цвета. Затем вынимаем шумовкой, хорошенько промакиваем бумажным полотенцем и отставляем. Для глазури нам понадобится сахар, какао-порошок, молоко и ваниль. В большой миске смешиваем сахарную пудру и какао-порошок, медленно вливаем молоко, добавляем ваниль и смешиваем до однородной массы. Пончики подаем смазанными глазурью. Мы знаем, как готовить пончики полностью. Это раскрыл все секреты. Мы не знаем только, какие эти пончики на вкус. Сейчас попробую и скажу. Какой вкусный пончик, когда быть все будет доброе.